Це український турнір з греко-римської боротьби пам'яті шестиразового чемпіона України Василя Дем'яного відбувається у залі фізкультурно-оздоровчого комплексу в Тернополі. До виходу на килим готується 16-річний Максим Радик. Хлопець бореться у категорії 71 кілограм. Настрій бойовий. Хочу сказати, що змагання проходять на дуже високому рівні. Поприїжджали дуже хороші команди. Сьогодні я боровся одну схватку. Слава Богу, мені вийшло виграти. І ще маю десь схваток дві. І Бог займе перше місце. Зараз на килимі борються спортсмени Едуард Тимоць з Червонограда і тернополянин Вадим Небор. Вони змагаються у категорії до 80 кілограмів. У цьому поєдинку тернополянин програв з рахунком 8-3. Шкода, що програв все ж таки, але боровся до кінця. Ну і вижив з себе максимум, що я міг. Я думав витягнути час все-таки, зіграти по останньому дії, по 1-1 балу, щоб... Ну, важкий був фізично супротивник, не міг його переграти фізично, тому я тягнув на час. Едуард Тимоць перемогу коментує так. Скочить адреналін, як ніяк. Важко було дуже, суперник важкий трохи був. Поборов, виграв. Починати все з руки, ну так тренер вчив. Та і забирати оце от захвати. Якщо б не тренер навіть не сидів, то навряд чи був виграв, бо як-не-як підказують. А це поєдинок двох спортсменів з Костополя. У червоному трико Владислав Кузьміч, у синьому – Григорій Якубишин. Він у цій сутичці переміг з рахунком 1-7. Розповідає, стратегію поєдинку обирав під час бою. Обирав стратегію дочекатися партера і в партері робити накат. В другому періоді знав, що мене поставлять в партер, треба було відстояти. І так повернулося, що суперник зробив помилку, і я його підловив на цьому. І виграв сутичку. Це 22-й всеукраїнський турнір пам'яті Василя Дем'яного в Тернополі, розповів організатор змагань Андрій Телебан. За його словами, змагаються 250 спортсменів з 10 областей України. Цей турнір є, як для нашої школи, бійця з греко-римської боротьби Тернопільської міської ради, етапом підготовки до чемпіонату України, який буде проходити також у нас в місті Тернополі в лютому місяці. Ми тут хочемо подивитися всі резерви, які в нас є, по команду, що ми склали команду. Три вікових категорії – кадети, Ю-17, Ю-15 і молодші ірки Ю-12. Так, 23 категорії все. У нас регламент такий, що проходить до двох поразів. Якщо вже спортсмен два рази програв, то він вибуває з цих змагань. Василь Дем'яний народився на Івано-Франківщині, працював тренером в Тернопільській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. Змагався у складі команди фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Шестиразовий чемпіон України. Загинув у 1996 році у 50-річному віці, розповів Андрій Телебан. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.